Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Леся Українка, створивши лісову пісню, зовсім не була впевнена в тому, що саме на цей твір чекає велике майбутнє. Цитую: Я і про лісову пісню думала, що всі тільки сміятимуться з цієї старомодної романтики, а її, здається, признано за мій шедевр кінець цитати. Однак текст став не лише знаковим для письменниці, але й через сотню років спонукає до появи нових адаптацій. На 2022 рік заплановано прем'єру українського 3D-мультфільму в стилі фентезі Мавка лісова пісня, створеного за мотивами драми феєрії Лесі Українки. Сюжет мавки зацікавить дорослих своєю оригінальністю, а дітей пригодами і гумором. Також цей проєкт має на меті привернути увагу до екологічних проблем, зокрема, до зникнення все більшої кількості представників української флори і фауни. Одне з творчих рішень проєкту населити магічний світ лісу мавки рослинами і тваринами з Червоної Книги України. Сьогодні на уроці пропоную розглянути проблематику драми феєрії лісова пісня, яка залишається актуальною і донині. Тема драми – Зображення трагічної історії кохання, психічного й духовного переродження особистості, оспівування нездоланності потягу людини до високого та прекрасного. Ідея твору уславлення почуттів свободи духу, кохання, гармонійного співіснування людини та природи. Драма фоєрія за стильовою належністю є неоромантичною. У центрі уваги індивідуальність, яка вирізняється з маси. Бореться зі злом та сірістю повсякдення. Герої намагаються досягти досконалості у всьому. Їм властивий внутрішній аристократизм, бажання жити за критеріями ідеалів, а не буднів дослідження внутрішнього світу людини. Зовнішні події відступають на задній план використання фантастичних образів. Поговоримо про проблематику цього твору. У драмі феєрії Леся Українка зіставляє світ людей і світ природи в їх гармонійних та дизгармонійних взаєминах. Світ природи вічний, він постійно оновлюється та має свої закони. Природа в тексті є живою. Вітер поривчасто зітхає, очерет перешіптується з осокою, кують зозулі. Авторка забарвлює природу в абсолютно реальний для неї колір. Перелесник символізує вогонь, тому він у червоному одязі. Той, що Греблі рве, буває у водах різних широт, тому одяг на ньому від каламутно-жовтої до ясно-блакитної барви. Світ людський в тексті це поруйнованість душ, любов достатків та жорстокість. У драмі Лесі Українка зіштовхує ці два світи, зводячи двох їх прекрасних представників Мавка та Лукаш. Виходять назустріч одне одному із цих світів, але утворити власного затишку не можуть через внутрішні відмінності. Парубок відмовляється від коханої заради килини, він повертається в свій світ і готовий жити за його законами. Проте мавка не може повернутися назад. Її душа пережила людські почуття і змінилася незворотно. Природа вічно жива, безсмертна. Мака перетворюється на вербу. Верба спалахує вогнем, але не гине. цитую. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Кінець цитати. Авторка доводить, що краса і гармонія всередині людини досягається тоді, коли вона споріднена з природою. Це шлях до самовдосконалення. Однією із проблем твору є сила кохання. В одному з листів до матері Леся скаже, що історію мавки може лише жінка написати. Кохання це постійна готовність до самопожертви заради коханої людини, це що найтонше відчуття її душі, це вбачання сенсу свого життя в її щасті. Лише покохавши одне одного, Лукаш і мавка стають по-справжньому щасливими. Власне, тоді починають жити. Ліна Костенко, українська поетеса, відгукуючись про текст, виокремлювала ще й проблему екології. Цитую. Можливо, це був перший екологічний зойк, перша пересторога, перше благання не рубай. Перше попередження, що зрада може перетворити на вовка, що все може піти прахом. І тоді по лісах блукатиме тільки наша загублена доля. Кінець цитати. Леся Українка порушує в драмі проблему людини та мистецтва, переконуючи, що справжнє мистецтво може породжувати лише чиста світла душа, саме спроможність до мистецької творчості є найпевнішою ознакою такої душі, критерії, сутність, а отже і мета мистецтва. У його здатності оживляти, вдосконалювати світ. Проблему роздвоєння людської душі найкраще показано в образі Лукаша. Голос його супілки символізує голос чистої та творчої душі хлопця, адже вона ще не замулилася любов'ю до багатства й не зникла в Буденщині. Потім Лукаш зраджує свою чистоту й перетворюється на Вовкулаку. Таким чином, зраджуючи духовне в собі, людина стає моторошною потворою. Мавка зауважує прекрасну світлу сутність Лукашевого єства, про яку він і сам не здогадується. Саме тому любить його і жаліє тоді, коли він не може своїм життям до себе дорівнятись. Також це конфлікт між буденним життям і високими пориваннями людини. Буденність — Втілена на образі килини: це комфорт і затишок, звичні справи, усе як в усіх, забезпечене життя та передбачуваність подій. Творчість і мрія це мавка. Це порив душі, натхнення, непередбачуваність щомиті, постійний пошук і муки творчості. Вибір Лукаша показує, що часто в житті перемагає буденність, знищуючи живу душу. Український поет Василь Стус у листі до сина 1982 року писав, цитую. А смисл лісової пісні такий, як ти і пишеш. Є така приказка: краще синиця в жмені аніж журавель у небі. На жаль, є. Мені такі приказки вкрай не подобаються. Журавель у небі — пригарний». Отож, мавка для дурних. Килина для розумних. бо мавка — це мрія, це коротке сонце в сірому житті. Мавка це свято велик День душі. А килина це сірі будні, це сало з часником, це повна макітра вареників і жодної зірки над головою. Життя любить килин, а мавок убиває. Бо мавка за день проживе більше, як килина за сто років. Бо мавка це обрій, світанок, а килина, як пшоно, висипане курем під ноги. Життя більшості людей це одна опасиста килина, пудів на сім вагою. А мавка їм ненависна, бо все зове до чогось непевного, нездійсненного, завжди ошукає, залишить у дурнях. А дурнями не бояться бути лише мудрі. Дурні ж хочуть бути мудрими, тому тримаються за килину, як чорт за грішного душу. Одне слово, Драма Фоєрія Лесі це драма людського життя. Трагедія журавля в небі й гопак свиней на оборі. Кінець цитати. Отже. Підсумуймо проблематику драми феєрії і лісова пісня. Людина і природа. Проблема мистецтва. Пошуки ідеалу людини. Кохання і зрада, Матеріальне і духовне в житті. Роздвоєння душі. Добро та зло. Наступного разу проаналізуємо з вами образи головних героїв та з'ясуємо, з ким треба дружити, а кого остерігатися в лісовому царстві. Дякую за увагу. До нових зустрічей!